Так, ну що, ми нарешті приїхали в Харківський госпіталь до Хорошуна Едуарда Миколайовича. Оп, пуск ракети на Москву. Оп. Коли в перший раз були в цьому кабінеті, коли приїхали до Едуарда Миколайовича, це ще окупанти стояли під Харковом. І ми сиділи з вами спілкувалися і сказали, що ви, маестро позивний, і що трошечки граєте там. Трохи є таке. Да. А потім ми пересіклися якраз у хлопців, які виготовляють такі дуже круті речі. Це там марку «Куріння убиває». І там була гітара, Едуард Миколайович взяв гітару, і в мене трошечки щелепа, як то кажуть, відвисла. Едуард Хорошун – полковник медичної служби Збройних сил України, Герой України, військовий хірург і начальник військово-медичного клінічного центру Північного регіону. У 2014 році, не зрадивши присягу, вийшов з Криму на материкову Україну. В перші дні повномасштабки в умовах часткового оточення Харкова під обстрілами організував роботу медцентру, евакуйовував поранених. Однаково зводять з дороги. Однаково. Однаково. Ви заспівали. Однаково зводять з дороги і роги, і німб. Немає нічого. Немає нічого нового під цим грішним небом. Просто я по собі просто пам'ятаю, як я переходив там з російської на українську іменно в вимові. І воно іноді вже головою ти розумієш, що роз, знаєте, що по-старому. Тому воно зараз, коли поставлена задача, воно зараз там 5-10 дублів, і воно все вийде. Піде вже. Та я знаю, вона була написана там 4 дні назад, ця пісня. І одразу, коли я вислав, був якраз прильот по одному з об'єктів Едуарда Миколайовича. А коли вам давали Героя України, це було комплексно, за багато якихось речей, чи була якась подія? Для мене це було несподівано, тому що всі тут виконували свої завдання. Да, тут зрозуміло, що може бути білет в один кінець, як то кажуть. Да? Колектив залишився і виконував свої завдання, не покинувши город. І рятує життя не тільки військовим силам оборони. Тут у нас і рожениці були, і діти, і, на жаль, різні ситуації були. І тоді, якщо чесно, я навіть не задумувався. Тут просто, якось сказати, майже місяць, десь так, він якось в один день. Обстановка змінювалась, і постійно потрібно було бути на телефоні, постійно бути в команді, і опять-таки це ж командир, це та особа, яка веде колектив, і всі дивляться на командира, і тобто колектив дуже великий, приходилось бувати в різних містах одночасно майже. Тому щоб люди бачили, що на місці, що підтримувати і своїм прикладом людей. І можу сказати, у нас золотий колектив. І тому ця зірка, це заслуга всього колективу. Життя воно схоже на дивних шляхів лабіринт. Куди б не звернув, то постійно приходиш знову до себе. Однаково зводять з дороги і роги, і німб. Немає нічого нового під цим грішним небом. Де б я не бував і чого б не хотів, скільки рятував неймовірних життів, любов до тебе, ніби Бог мені на захист стає, життя рятуєш моє, тим, що ти в мене є. Отлічний. Прям клас. Дуже крутий приспів. Едуард Миколайович, а скільки ви вже років служите в Збройних силах? Календарі 27, а з роками вже, мабуть, там більше 33, десь так. Трохи є. 10 років війни. А знаєте, коротше, дуже ще цікава історія з піснею, яка вийшла. Бо Саня, коли почав писати музику, він каже, я не можу написати слова, бо я бачу свого сина, і я не можу цю ідею пропустити через себе. І коли я вже писав, я зрозумів, що яку б я пісню хотів, щоб мені написав батько, і мені вийшло написати через цю призму. А ви ж Едуард Миколайович, у мене батько Едуард Миколайович. А я Микола Едуардович. І у мене син Микола.
Так що тут попадання. Де б я не бував і що б не хотів, скільки рятував неймовірних життів. Угу. Да? Було? Да, да. А скажіть про сина. Син, як то кажуть, вони не такі, як ми. Геть інша людина, ніж я. Ну, мабуть, ще. Ну, він добрий, наївний. Він вірить там, в якихось добрих людей. От. Ну, таке, ще душа ще не тронута нічим. Він не вміє обманювати. От. Ну, не може цього сказати, якщо щось. Ну, він лише буде мовчати, нічого не казати, але ж не скаже, що там щось таке. Він дуже така довірлива і щира людина, я би сказав так. Последню хохму знаєте? Яку? Ви, каже, так оптимістично настроєні і ну, там, вірите в майбутнє, от, дуже впевнені в собі. Я з Харкова. Дякую. Честь. Велика честь. Дякую. Дякую вам. Знайшли так. Шеврончик. О, Шеврончик. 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 Хай тут їздить. І береже. Едуард Миколаївич. Оп, це вам. Дякую. Це буде в коридорі. Дякую. Це честь для нас. І для нас честь. Рома пропрацював майже всю війну військовим психологом в групі контролю бойового стресу. Я прям уявляю, як Рома приїжджав типа, до бійців, які там в СЗЧ, наприклад, пішли, чи відмовляються виконувати наказ. Він стоїть, грає, і через 3 години, ладно, хрен з ним, повертаюсь на позиції. Нещодавно ми подивилися інтерв'ю Олега Скрипки, в якому він сказав, що я баяніст, а що мені робити в армії. У нас є пропозиція для Олега Юрійовича, варіанти, що може робити баяніст в армії. Насправді це дуже круто. Це така посада, яка буде необхідна в будь-якому колективі, в будь-якому військовій спільноті. Як варіант. Наприклад, що може робити баяніст, коли риють позицію, коли риють окопи, будують бліндажі. Пацани працюють. І аж веселіше працюється, знаєте. Наприклад, що може робити баяніст в ремроті, верніше? Луїджі! Маріо! В принципі, навіть в БПЛА, в новому розвиваючомуся напрямку, все одно потрібен баяніст. Ну і навіть в таких, як то кажуть, тонких і особливих відносинах, як і ситуаціях, які відбуваються, коли до командира запрошують людину, яка, скажімо так, не до кінця впоралася зі своїми обов'язками, також баяніст, який стоїть поруч і супроводжує ситуацію саундтреком, це більш ніж в тему. Тому, Олег Юрійович, вакансії є. Як ти кажеш, поле для фантазії, реалізації просто безкрайнє. Розкажи взагалі, як ти потрапив до війська? І чим ти займався до війська? До війська займався музикою. У мене Професійно, була... да? Так. В мене в Одесі була своя студія А ти з Одеси? дитяча, там, де я діток вчив. А, Так, ти плюс- земляча? Таки, да. Клас. Так, працював Дитяча, там. ти ж ти працював з дітьми? Так, вчився в консерваторії, паралельно кафедру закінчив військову. По Восовці, по страшній Восовці, РАО. Угу. Артилерійське 7 забезпечення. равіст там. А коли ти пішов до армії? До війська? Повномасштабку я зустрів в Одесі, вивіз свою дружину до батьків, пішов там, став на облік військкомату, але так як це
військкомат невеликого міста, то там взагалі не могли розібратися, що відбувається. Але ж ти не з самої Одеси. Дані мої, ні, не з самої Одеси. Я вернувся до батьків в Хмельницьку область. Пішов, став там на облік, сказав, забирайте, і офіцер. Мені сказали, добре, скоро заберемо. І десь близько місяця я чекав, поки мене нормально призвуть. Призвали і відправили. У квітні, скажімо, да? так, як всіх. Так, в квітні відправили в учебку, в Чабанку, знову вернувся в Одесу. Ну, а далі вже як доля розпорядилась, так і сталося. Ну, ти ж спочатку по спеціальності так пішов, а потім вже військовців був. Так, А ти спочатку... змінював, навчався, так? Коли пішов? Так. Я навчався, я проходив курси вікну минулого року, в березні місяці я їх закінчив, на військового психолога саме. Клас. В 61-й бригаді, так? Так, весь свій шлях бойовий я провів в 61-й зразу. Я з учебки потрапив в цю бригаду. Як ти кажуть, це поза бусом Рома. Балагур акордеоніст, а в бусі він серйозний піаніст. Світового рівню, джазовий. Насправді, Роман – це один з найпотужніших в Україні симулянтів гри на піаніно. Тож, звісно, як ми почули звук, який звідти виходить, у нас кров з вух потекла. Так, далі в нас рівний ритм іде. Тільки останній акорд виходить, ламається. Саме останній. Та-да-да-там. Да. Та-ду-да-да-фа, та-да-тей-да-да-там. То може не грати тризвучими, а зменшені, збільшені. Септи якісь робити. Угу. Це те, чого не вчать в консерваторії. Рівно грати. Тому що кожен там, я ж всі ж такі солісти. Ну так, метрономчика немає. Ні, метроном там це головний враг музики. Офтоп інформація. Рому знайшли, побачили під час роботи в 61-й бригаді десь рік тому, може трошки менше, ніж рік тому. І з тих пір шукали шлях для його переведення. І в якийсь момент там було все складно. І ми вже, окей, значить, гарна, як то каже, гарна людина, але не наша. І тут проходить якийсь час, там місяць чи два назад, Рома дзвонить, каже, мене відпускають, каже, що відпускають в культурний десант, я готовий приєднатися. І ось сьогодні ми чомусь знаходимося на Київщині. Рома приїхав переоформлювати документи, зараз ми тут записуємо партії в пісню. І Рома відправляється на Донецький напрямок і буде працювати там, в складі культурного десанту. Да, я думаю навіть, що можна клавіші, нам же ж не потрібно більше ні в яку пісню. Не потрібні клавіші. Давайте приберемо клавіші, тоді беремо акордіон. Став стакани, бери акордіон. Нарізочку, будь ласка, Тьома, нарізочку зроби нам. Олег І Юрійович! тамада! Як ми запишемо акордіон без тамади? Слухай, Ром, дуже круто. Я давно не чув, як акордіон грає, тим паче на такому рівні майстерності. Я прям сиджу і розумію, що я відлітаю, я прям забуваю прям дуже багато про що, але про головне, знаєш, я не забуваю. Пумп є нашим фінансовим партнером фронтової студії культурного десанту. Завдяки Пумбу ми маємо все це. Друзі, дякую вам велике за підтримку. Ми цінуємо, поважаємо і дуже-дуже вдячні. Пум-пум-пум. Це просто лучший інструмент в мірі. Кінець? Супер. Дякую, друже. Дякую, все. Ну і крутої тобі роботи, крутої тобі інтеграції в Донецьку групу КД. Я впевнений, що ти її дуже круто підсилиш, а вона підсилить тебе. Супер, дякую. Це твоя зупинка. На Куп'янськ!
Бажаючих немає, ніхто не хоче на Куп'янськ. Поїдемо самі. Ну що, ми приїхали в Покровськ, вже рідне місто Покровськ, за ці 1,5 роки. 1,5 роки я тут прожив, поки служив у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Причому так цікаво, що я, напевно, Покровськ – це єдине місто, де я відчуваю зараз себе як вдома. Зараз з записом хору, причому дитячого хору, і причому саме дітей звідси, з Донеччини, ця пісня здобуде нових сенсів, нові прошарки сенсів. Тому що це вже буде не тільки індивідуальна пісня від Едуарда Миколайовича до свого сина, а це буде пісня як звернення військового, який розуміє, який вибір зробив, розуміє тяжкість цього вибору і разом з цим хоче передати заповіт до наступних поколінь. Тих, кому ця земля, ця країна буде належати. Тих, заради кого зараз відбувається ця боротьба, тих, для кого виборюється це майбутнє і хто буде це майбутнє розбудовувати. Діти в Покровську – це дуже символічно. Перше, це діти, які вони дорослі, ці діти. Те, що вони бачать, те, що вони чують. От, навіть поки зараз їхало, було 4 прильоти в місті. Так, дітей ми будемо писати, скоріш за все, не в бусі. Ми будемо їх писати в якомусь приміщенні. Ну, що, по-перше, всі діти в бус не помістяться, та й плюс навколо дуже багато шляхетних, потужних військових, які, як побачать, що дітей запихують в бус, спочатку нам дадуть, а потім будуть розбиратися, що відбувається. А потім ще хтось пізніше зі сторони: подивіться, свавілля ТЦК, вже дітей забирають. Концертна зала. Концертні діти. Ух ти! Життя рятуєш моє, тим, що ти в мене є. Привіт. Дуже приємно. У вас такі гарні костюми. Це Едуард Миколайович, якраз який співає з вами пісню. Бачите, як він неочікувано подзвонив якраз у влучний момент. А скажіть, замість «на» можемо ми зробити «га»? Ну, супер. Давайте, знаєте, як зараз спробуємо? Ми зробимо дуже тихо, щоб просто ви чули, де там що. І заспіваємо. У вас дуже класно виходить. Рятував неймовірних життів, любов до тебе, ніби Бог мені на захист стає. Життя рятуєш моє, тим, що ти в мене є. Супер. І ще так разів 20 зараз зробимо.
А ти народилася тут, в Покровську? Так, Тобі подобається співати? так. Що відчуваєш, коли співаєш? Нічого, просто. Ну, тобі добре в цей момент? Угу. Отримуєш задоволення? Так. А наспіваєш щось? Ну, не знаю. Ну, то, будь ласка. Добре. Трошечки. Добре. Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягне крилушка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо. Дальше. Ну, це половина. Дякую. Це сьогодні ти заспіваєш половинку, а наступного разу ти заспіваєш всю, да? І дякую вам велике за те, що ви знаходитеся тут і даєте, даєте життя місту. Це дуже важливо. Нам потрібно займатися творчістю. І дуже дякуємо за ці проєкти, тому що немає концертів зараз. Ми майже не виступаємо, тому десь треба себе реалізовувати. І кожен концерт, кожна якась ідея – це поштовх до нового етапу, до нової творчості. Дуже дякуємо вам також. Ти бачиш, у нас звучить, скільки було дітей. Було 15 дітей, а звучить як 30. Життя воно схоже. Магія. Я не знаю, я не можу відрізнити, як звучать 15 дітей від 30 дітей. Алекс, що думаєш по акордеону? Додає, да? Ситуативно він прикольно вайбу додає. Ну, В куплеті мені точно подобається. Ну, зараз теж ти. я знову ж таки, якщо коли на ньому не робити акцент, то він дуже класно заповнює. Ну супер. А ти боявся, що не запишемо. Офігезно записали. Я і зараз боюсь. Як заспівав? Заспівався, круто. Клас. Круто, діти зробили свою справу теж. Так, бачиш, і Харашун, Богдан Миколайович, заспівав і в цей момент зрозумів, наскільки важливо практикувати і співати українською, і все. І у людини змінилося життя. Трошечки, але змінилося майже. Ну що, супер. Я. Тим, що ти в мене є.